Не навчанням єдиним. Нещодавно у Хмельницькому відбувся перший фестиваль студентського гумору. Подібного у місті ще не було, а першопрохідцями у цій смішній справі стали студенти Хмельницького національного університету. Саме вони підготували свято для поціновувачів Ліги сміху. Рух сміху, гумору потрібен для студентів. Це платформа, де вони можуть відпочити, щось розказати тим, хто сидить в залі, все в гумористичній формі. У першому фестивалі гуморили 4 команди – «Ерор-55», «Мартовські коти», «Тині такая» та «Пискурі». Програма заходу включала 3 конкурси – «Візитка 55», «Багато чи мало», «Біатлон» та «Домашні завдання всім про все». Ми будемо оцінювати творчість студентів. Це така категорія людей, які не можуть не творити. Правда, деколи вони витворяють, але в даному випадку це буде творчість позитивна. Гумор притаманний кожному студенту, інакше в наш час і не проживеш. Розмочити фестивальний сезон довелося команді «Ерор-55». Якщо у назві команди «Помилка», кажуть гумористи, то обирали її аж ніяк не помилково. У такий спосіб переконують, хотіли привітати університет з ювілеєм. Головне, що ініціатива є. Тому що багато зараз студентів досить пасивних, а коли вже проявили бажання, то я рахую, що вже всі переможці, що вони наважились на це. Ось це, я думаю, найголовніше. Якщо «Ерор-55» – команда молода, то «Тині такая» створена кілька років тому. Щоправда, каже капітан Анна Левшин, змінювали назву. Наразі Аня – єдина дівчина у колективі, а тому не така, як інші. Жарти взагалі у нас пишуться переважно, коли ми спілкуємось, у діалогах народжуються, ми розповідаємо дуже багато історій з нашого взагалі буденного життя, студентського життя, тому що студентське життя – це дійсно кладязь для жартів. Ми згадуємо наші історії з дитинства, якісь, я не знаю, бувають, коли ми йдемо, там, про щось говоримо, просто народжується якийсь такий, якась мініатюра, ситуація, і ми потім намагаємося якось її розкрутити і зобразити. Ще одна команда фестивалю гумору – «Мартовські коти». Над назвою, кажуть самі учасники, довго не думали. Все просто. Фестиваль відбувся під кінець березня, а тому «Мартовські». Прізвище капітана – кіт, відповідно – коти. Тема нашого сьогоднішнього фестивалю – це 55, це багато чи мало. Здебільшого в нас гумор про студентство, про університет, про події, які відбуваються в університеті, про нові злети університету. А домашнє завдання, так як в нас було «Всім про все», ми вирішили зачепити тему сільського життя, сільської молоді, як вони проводять своє дозвілля в селі. І вперше на хмельницькій сцені виступали хлопці з Закарпаття, команда «Пискурі». Оригінальним стилем та діалектом вони просто порвали глядацьку залу. Приготували невеличку кількість сцен до закарпатського колорита, про те, як вирубують ліса, як здають на венгерський паспорт, багато чого цікавого також. Основною метою було підчеркнути те, що Хмельницькому національному університеті виповнилося 55 років. Саме «Пискурі», до слова, так на Закарпатті називають рибу в'юн і стали першими чемпіонами першого фестивалю. Окрім того, що команда підкорила усіх суддів, то ще й взяла приз глядацьких симпатій. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.